А наш ефір продовжується, і до нашої студії завітав стоматолог Артур Шишкін. Доброго ранку, доброго ранку і одразу хочу запитати: коронавірус та е, зуби: як впливає коронавірус на наші зубки? От чесно, у моїх багатьох знайомих після перенесення цієї хвороби випали пломби. Чи пов'язано це якось? Тому що випадки дійсно не одноразовий випадок. На жаль, так як коронавірус нещодавно з'явився, багато йде всього від нього, але немає ще такої складової і не доказано, це, що це якось складено. З моєї точки зору, це не може бути пов'язане, але на кількість поширення каріозних порожним пороження рота може. Це ну, це дуже дуже можливо, тому що а це ж аутоімунне захворювання, воно може зменшувати. Спроможність організму сперечатися якимось хворобам. А щодо з'єднання пломби з зубом, скоріш за все, ні. Але якщо докажуть, то це може бути стверджувати. Це недоказово зараз. Тобто ну, це більш індивідуальна так, так, може, Просто це настав час, і це потрапило в один момент, коли там і ковід, і пломби. Пломби це фотополімер, це як, як пластмаса. Вона з часом. Стирається з часом, порушується з'єднання зуба з пломби, і, на жаль, з там через 5 чи років, дивлячись, як поставлено в які яким матеріалом, її треба змінювати. Окрім цього, якось ще впливають на зуби перенесення коронавірусу. Може впливати так само на гігієну. тому що люди при температурі вони не думають, точно не думають про зуби. Вони думають про що завгодно, як це пережити, як збити температуру, як вилікуватись. Явно не про зуби. Те може страдати. Тому, на жаль, вона такі є. Це співпадіння того, що людина погано себе почуває і не може доглядати за порожненою рот. Чи є в Україні культура догляду за порожненою рота і за зубами в особливості? На жаль, ні. Ми. ми... Зараз час такий, які люди про це почали нормально розмовляти. І ми там дивимося на Європу, ми дивимося на Америку. І дуже добре, що ми туди дивимося, тому що там є ця культура. Там з дитинства людей дітей привчають до цього. От мені вчора знайомий розповідав, що він живе в селі. Це було там десь 5 років тому, ні, 10 років тому. Так. Він жив в селі, і в селі кажуть: на урокі, уроці: принесіть чітки, будемо чистити навчати зуби. А, а він каже, всі пів більше пів класу пішли в магазин купувати щітки, тому що в них навіть вдома щітки немає. Це нам здається, це так є, але там ми живемо в Києві, ми живемо там в таких великих містах. А поза містом це дуже важко з цим. І все ж таки, гігієна порожнини рота у дітей. Це чия відповідальність батьків е чи самих дітей, і як взагалі привчити тоді дитину е до е дотримуватися цієї гігієни? Так, до 10 років це відповідальність батьків. Це беззаперечно, тому що вони діти ще не самостійні, діти ще не вміють правильно користуватися. Щитки. А зі скількох років треба починати діткам? Коли з'явився перший зуб. Це Клас. 6 місяців, 5-7 місяців, 6 місяців. Стандарт 6, але буває в когось трошки раніше е, з'являються зуби, трошки у когось пізніше. майже пізніше. Буває, так. буває таке. Але краще в цей час вже знайти собі лікаря і регулярно ходити до нього, дивитися, як вони розвиваються. Треба якусь маленьку чистку, то треба може чистку зробити, тому що по різному буває. А я хотіла запитати. От стосовно діток, ви сказали, що в когось в 6 місяців, а в когось в рік, а в когось в першому класі випадають зуби, а в когось цілий рік ні, це проблема чи це норма? У нас, у нас є стандарти, да така. Тим паче, що нам раніше сказала там стандарт там 6 місяців, там 12 місяців. Так. Але ми люди в когось щось раніше з'являється, хто ще пізніше, у кого одна гіадні гегі по гінотипу, да, там, так. по структурі, у когось інше. На жаль, це не можна сказати. Це індивідуальна. Головне, людині. щоб зуби були цілі і слідкували да. за гігієн. да. І треба свій лікар для того, щоб періодично робити і дивитися. Там бувають такі моменти, коли. Зуби ще не там молочні ще не випали, але постійно ще йдуть вже інші. Да, так? Да, да. І треба, треба доглядатися, треба мати свого постійного лікаря і знати, що ви слідкуєте за цим. Це така ж сама відповідальність, як і будь-який інший орган. Зуб це орган, і тут одразу виникає запитання: наскільки часто треба ходити до стоматолога, яка має бути профілактика, і хто частіше ходить? Жінки чи чоловіки? Все таки? Ем, жінки частіше ходять, це, це добре. Але чоловікам треба наздоганяти жінок, тому що вони частіше за все живуть разом і там ці мікроби коли... ділять пополам. Да тим паче, коли цілуються чи займаються чимось більше. Але так воно є. Ви знаєте, що е, ці мікроби, які знаходяться в порожній роті, можуть викликати ще захворювання в інших органах. Наприклад, ж, е, кишково, е, в, в кишковому тракті е, чи на, наприклад, в половій системі можуть викликати. Захворювання. Це ну, дуже велика проблема. То як проблема, часто кажу. треба ходити до стоматолога? Раз в півроку, щонайменше. Щонайменше. Раз в півроку. Деяким людям треба ходити раз в 3-4 місяці. Кам'яна хвороба на зубах виникає від чого і в якої категорії населення? Тому що зараз вона дуже поширена. А вже ж поширена, тому що зайдіть в магазин. Там 80% продукту всі з вуглеводів. Це, на жаль, це, на жаль, ми з ми, ну, заложники, да, цієї стану, тому що це швидко виготовити. Це дуже смачно, це дуже яскраво, це рекламують, але це і є причина. Камені з'являється, тому що багато нальоту люди, люди не можуть чити не можуть чистити, тобто не якісно чистять. Так багато в сприймають, їдять десерт. Да, в кінці страви це просто жах. Це не можна це так робити. Чи їдять солодке між прийомом харчування? Це теж не можна робити. Тому що в цей час е, викликаються в порожненні рота е, вуглеводний бум. Вуглеводний бум mm -hmm. І він е, продовжиться приблизно 50, 50 хвилин. Якщо ви з'їли солодке, ніхто не проведе. Одразу почистити зуби. Ну ні, це ж неможливо. Я, я буду, ну, це ж дійсно неможливо. Хтось чітко ходить, Ну це нереально. Хоча б там яблуком закусити, прижинені роти, водичку прополоскати. Ніхто не забирає у вас солодке. Це неможливо забрати. Ну взагалі неможливо, це дуже смачно. Але почистити зуби. Є можливість почистити. Ні, пополоскайте, запийте чимось. Посійте яблуко, їжте огірок, не знаю. Там. Ну щось таке ще чи можна було цей, цей сахар вуглеводи вуглеводиці, зібрати з прижини рота, тому що вони якось і, і сприяють розвитку карісу і накопичення цього нальоту. Там. А чи є якийсь секрет збереження власних зубів до глибокої старості? Uh, все, все банально просто. Гігієна це найдешевий, найзручніший, найпростий і найкращий спосіб зберегти до старості свою порожню свої зуби. Але враховуючи гени, наприклад, коли, якщо в тебе погані, погана лінія, так, у батьків були погані зуби, і в тебе то ж саме, і ти постійно ходиш до стоматолога, він ставить тобі пломби і так далі, все одно можливо зберегти. Uh, навіть при таких станах можна. А є деякі зауваження, наприклад, коли у лікаря ви знаходитеся, і лікар там каже, тут треба ставити коронку. Ні, ні, давайте пломбу поставимо. Але так не можна. Треба довіряти лікарю. І якщо лікар каже, там щось треба зробити, то свій зуб навіть знаходиться в середині, в усередині в кості в кістці в кістці. Навіть там знаходиться свій зуб, навіть якщо це корінь, але це свій корінь. Навіть саме дорогі, саме найкращий імплант ніколи не замінить. Цей корінь, який живе, який може жити, якщо його може спасти, будь ласка, спастіть його. Це дуже важливо, це зовсім інше відчуття. Імплант ніколи це не замінить. Зараз, до речі, дуже-дуже популярні вініри. Усі зірки, е ці шикарні білі, рівні, зуби, і почали дійсно масово всі переходити на вініри. Хотіла запитати, як чи не шкоди це взагалі? Е Нашим зубам рідним, тому що е, все ж таки під цією накладкою спилюється майже половина е, нашого зубу. І чи е, під цією коронкою е, немає, не утворюється ніяких процесів е, руйнування зубів? Е, так, одразу руйнує міф: півзуба не спилюється. Спилюється від 0,5 до 1,5 мм. Це мало. це Ну, якщо по ширині, це о, десь одна п'ята зубчика. Аж мурашки, а, пішли. А, а вже ж це безболісно, це під все. А, Так, да, це красиво, це дань моді, да, там можна сказати. Але як, а вже ж проти цього, як лікар, тому що це руйнування своєї структури. Якщо а вже ж у людини там багато а, пломб з зовнішньої сторони, чим погані реставрації, фотополімерні реставрації, які замінюють там вінірам тим же. Тому да, в деяких випадках це дуже треба. Чи після брекет систем, коли там, зуби дуже зруйновані, вони, який був догляд під час носіння брекет системи, великі там, множинні каріси і її треба замінити. Це дуже круто і це дуже гарний вихід з цього стану. Якщо все правильно зроблено, то ніяких процесів там не відбувається. Ця накладка дуже тісно і дуже якісно прикріплюється до поверхні зуба. І чим менше, чим менше опилений зубчик, тим краще буде відносення, тому що коли накладка приєднана до до емалі зубчика, не до внутрішньої структури до дентину, а до емалі. Це набагато краще фіксація і на довший результат. І там нічого не відбувається. А чи є якісь рекомендації з приводу віку? До якої з якого періоду можна робити вініри? От я собі ну так планувала, що все ж таки після десь. 30-35 років я могла би поставити собі вініри. Ну це у моєму суто е, у моїх таких переконаннях. Ну чи є якісь рекомендації від стоматологів? 17 18 років, коли з'явилися зуби, коли вже сформований прикус, коли вже ну, немає протипоказань і алергічні реакції до анестезії, які використовуються під час е, е, трошки шліфування зубчиків. Так що взагалі немає. Ви привели приклад стосовно села і зубних щиток. Я от хотіла запитати дуже багато в провінціях, саме в маленьких містечках дуже часто навіть не буває стоматолога. Дуже часто люди хворіють, зуби псуються, і вони навіть не мають можливості. Я знаю, що у вас є благодійна організація. Ми не будемо називати її назву, але я хочу запитати, чим ви займаєтесь і що ви що ви хочете? Чим ви хочете допомогти? У нас благодійної організації два напрямки: перший напрямок: ми лікуємо зубчики. Людям, які не можуть на це дозволити собі грошми, угу. це дитячі будинки сімейного типу, де 10 дітей, де ну немає можливості. Тобто ви я, абсолютно я... все за власний рахунок. Так, ми беремо сім'ю, ми збираємо на ній гроші. Ми привозимо їх зараз на в Київ, Ми їх лікуємо в клініці за гроші. Вони все проходять. Ми їх ставимо на диспансеризацію за на, на... За нагляд, угу. і ми їх стимулюємо чистити зуби. Це дуже це дуже добре, тому що в них із за те, що велика кількість людей, в них ще таке працює, як стадний інстинкт. Mm -hmm. Діти потім ходять, а ти почистив зуби, а ти почистив зуби. Тобто вони розуміють, до них доходить, що це дуже це дуже добре, це важливо, і от таким, таким спостереженням ми намагаємося максимально вивести дітей із стану, що в них повинен в голові змінитися краще почиститися за зуби, чим не почистити. Зараз навпаки. Що спонукало вас зробити таку організацію? Тому що це ж ваші власні затрати? Е, так, на жаль, поки що так. Але м я лікар, я, я не давав клятву Гіппократа, тому що нас відмінили, її, а я давав клятву лікаря, лікаря України. Е, тому я розумію, що, на жаль, в даний час немає можливості, тобто, це як кажуть в російській, це утопія. так? Да? Тому що велика кількість немає догляду, не, люди не розуміють, що це важливо, це просто ну бездна, якось ну якось так. так от. Тому я зрозумів, що єдине, я після того як закінчив університет, зрозумів, чим я можу допомогти людям, які не можуть собі дозволити якісне нав... лікування. Тому що багато людей приходило і кажуть, ну ми не можемо, у нас немає можливості, у нас там. Там чи дитячий будинок сімейного типу, чи там дитина інвалід, ну у них немає можливості якісно полікувати, тому що лікування в Києві тим паче це може займати ну, Це благородна місія, тому що ціни зараз на те, щоб сходити до стоматолога, дуже кусючі і для багатьох тих хто і не тільки стоматологи в цьому винні. Ну так, та і вироб... так. виробники стоматологічних матеріалів. І другий напрямок: ми яка якраз інформуємо людей. Ми ну, це будемо створювати відеокурси, Ми будемо робити програму. Навчання батьків, щоб вони стали uh, для, св для своїх дітей взірцем і якось uh, як правильно сказати, да, таким uh, провідник, провідником не тільки в життя, але й в здоров'ї. Mm -hmm. Тим паче, діти, які будуть використовувати цю можливість, наприклад, вони будуть uh, чистити зуби, а для того, щоб не боліло. І вони. Цей ось скіл можуть використовувати на всі своття. тільки усвідомлять це так? Ну це ж не зараз, це, а вже ж well, там так. і тому з дітьми це краще ніж дорослими. Вони можуть. так, А я буду вчитися для того, щоб не отримати погану оцінку. І я буду, я буду щось системно робити для того, щоб цього здобути. Я буду системно відкладати гроші для того, щоб заробити типу, щось собі купити. І цей скіл, маленький просто з профілактики, є непрожиною рота. Можна на все життя його познатись, і люди стануть більш системні. Більш розвинені, більш свідомі. Ну більш ос свідомі. Да, це найголовніше, що вони це просто. Дякуємо вам. І наостанок від вас рекомендація для наших глядачів. На рекомендація без питань <святок> побажання. Гігієна напружений рота це найкращий спосіб зберегти своє здоров'я не тільки зубів, але й інших органів. Тим паче, більша частина ми спілкуємося з людьми. Ми з ними взаємовідносини ведемо. Тому це. Зовсім інше точку зору про вас це зовсім краще відношення може би навіть становлення вас як ще більше особистості. Дуже бажаю вам здоров'я і розуміти, що ваше здоров'я тільки в ваших особистих руках, не від кого це не залежить, тільки від вас. Дуже дякуємо вам. А нашим глядачам ми нагадаємо, що в нашій студії був Артур Шишкін, лікар-стоматолог та засновник благодійної організації, яка буде вас навчати і розповідати вам про те, що треба робити зі своїми зубками. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Я хочу нагадати, що у нас є Ютуб канал. Раджу вам підписуватись, тому що ми завжди найактуальніші і найцікавіші новини викладаємо саме на ютуб каналі. І не забувайте натискати дзвіночок, аби він вас сповіщав, що на нашому ютуб каналі вже з'явилася цікава та актуальна інформація.